Хтось прийшов до управління соціального захисту населення Мукачівської РДА вже оформити субсидію, а хтось лише дізнатись, чи має на неї право. Люди кажуть, ціни на комунальні послуги немалі, а тому, якщо мають право на державну допомогу, залюбки скористаються такою можливістю. Я прийшла по консультацію із-за субсидії. Я не витримую, тому що чоловік ніде не працював останні роки, а тепер він вже на пенсії, та й хотіла би возобновити. Все платимо. Газ, світло, мусор, все платимо. 1200, 1500, до 2000, а пенсія тільки 2000, у мене, у нього ще менше. За словами начальника управління, станом на 1 січня до управління соцзахисту Мукачівської РДА звернулось майже 24 тисячі пільговиків різних категорій населення, які претендують на державну допомогу. У управління соціального захисту Мукачівської РДА було надано 23 996 заяв, серед яких є ветерани війни 808 чоловік, ветерани праці 2980 чоловік, діти війни 4869 чоловік, особи, які користуються пільгами за профознакою, тобто медики, вчителі, аптекарі 754 чоловіка, інваліди загальної групи захворювання 3958 чоловік, багатодітні сім'ї 1380 чоловік і діти з багатодітної сім'ї 4541 особа. За словами працівників управління, наприкінці 2019-го у виплатах пільг відбулись певні зміни. Зокрема, отримувати пільгу заявники можуть в грошовій формі, як в готівковій, так і безготівковій. Для цього необхідно звернутися до територіального управління соціального захисту населення та подати відповідну заяву. З жовтня місяця 2019 року було внесено зміни у порядок нарахування пільг. А саме, пільги також, як і субсидії, тепер громадяни отримали можливість монетизувати, тобто отримати у готівковій формі. Для цього потрібно було знову відповідні надати документи, де спеціалісти управління вивіряли їхні особові дані, тобто паспорт, серія, ідентифікаційний код, діточки, які мали вже набули вік 14 років, мали принести ID-картки. Також вивірялися, чи немає інших нарахувань. А от вже сума пільги залежить від багатьох чинників. Варто додати, родина має право лише на один вид допомоги. Це або пільга, або субсидія. Розрахунок пільги щомісячно розраховує орган соціального захисту населення. І сума пільги рахується, виходячи з розміру тарифу, і право на відсоток, який має пільговик. Якщо, наприклад, є сім'я, яка отримує субсидію, вона має повідомити, що вона отримує субсидію, тоді не буде отримувати пільги. Тому що на одно дворогосподарство має бути визначено або пільга, або субсидія. Також працівники управління нагадують, отримувачі пільг та субсидій повинні повідомляти про дорогі покупки, до прикладу, автівки або ж квартири, про одруження когось членів родини або отримання спадщини. Якщо ж людина втратила право на пільгу, а продовжувала її отримувати, кошти доведеться знову повернути державі. Для можливості перевіряти законність отримання пільг ще наприкінці минулого року Верховна Рада ухвалила, а президент підписав закон про верифікацію та моніторинг державних виплат. Дотепер верифікація мала у нас такі, ми робили перевірки, було такі разові акції, поступали нам дані з Мінфіна, ми то раз на рік приходили, не було системи. Тепер, так як підписали закон в грудні місяці, вже президент, уже це йде на законному рівні, закон про верифікацію всіх соціальних виплат, тобто тепер ми уже цим займаємося регулярно. Тобто не там раз у році виборочна якась перевірка пройшла і всі забули про то. Тепер це буде регулярно. Були такі, які не знали, що потрібно принести ті чи інші документи, або не знали громадяни, коли потрібно було сповістити про придбання, чи там, коли вони вступили у спадщину, коли їм перейшла земельна ділянка, чи приватизували земельну ділянку, чи будинок. Треба було у місячний термін часу прийти і з заявою звернутися до управління соціального захисту з тим, що прошу зняти з мене субсидію, тому що закон оголосить слідуюче. Субсидія призупиняється, коли є придбання або витрати більше, ніж 50 тисяч, або транспортні засоби до 5 років. Тоді людина мала звернутися з заявою, що прошу зняти з мене нарахування субсидії. За словами працівників управління соцзахисту Мукачівської РДА, перевірка стосуватиметься усіх отримувачів державних допомог.
виявилися такі багато фактів, що сім'ї мають повертати кошти. Ну, от на сьогоднішній день, то, що нам прийшли звірку, проводило Міністерство наших фінансів по жовтню місяцю. Тобто користувачі, які були в нашій базі отримувачами субсидій за жовтень, нам прислали, звісно, величезні списки. Придбання майна, реєстрація майна, машини до 5 років, які, тобто, не мали право на субсидію, а ми їм призначили, а вони йдуть уже в базі отримувачів. Тобто такі сім'ї всі мали, зобов'язані були протягом місяця прийти і повідомити. Найбільша сума, яку отримувачу субсидії в Мукачівському районі доведеться повернути, склала 30 тисяч гривень. Всього ж, за словами працівників управління, за попередні роки незаконно отримали державної допомоги громадяни на 500 тисяч гривень. На сьогоднішній день по верифікації 85 одержувачів субсидії. Це йшов період 18-19 рік, перевірявся. У нас вже ті люди, які мали би повернути кошти. 24 сім'ї вже звернулися, видані їм повідомлення на руки про суми повернень. Із них, правда, 9 чоловік, тільки 9 сімей вернули кошти. Для того, щоб справа не дійшла до суду, кажуть в управлінні соцзахисту, варто про всі зміни в родині та дорогі покупки повідомляти заздалегідь.